Вітаю вас, друзі! Будьте здорові! Знову в ефірі програма «Sport Ukrainian International». І сьогодні будемо говорити переважно про футбол. Адже саме спорт номер один у світі першим кинув виклик коронавірусу. Що ж, німецька Бундесліга навіть без глядачів продовжує дивувати з лівої голів. А в Угорщині зіграний перший післякарантинний тур, в якому непросту перемогу над Дебреценом здобув Ференцвараш Сергія Риброва. Що стосується України, то минулого разу ми робили припущення стосовно продовження боротьби у першому та другому нашому футбольному дивізіоні. І найгірші передчуття справдилися. У більшості клубів не вистачає фінансових ресурсів, і бажання заощадити гроші на наступний сезон взяло гору. Тож, на засіданні Ради ліг було прийнято рішення завершити чемпіонат у другій лізі, не догравати за регламентом турнір у першій лізі. Хоча ще є вірогідність того, що володарі трьох путівок до еліти визначаться за спортивним принципом. І саме від цього рішення залежить доля петрівського інгульця, гравці якого бажають з'ясовувати стосунки із головними конкурентами саме на футбольному полі. Два місяці сиділи в карантині, всі чекали, коли він закінчиться, щоб грати в футбол, і тут нам дозволяють грати в футбол, а тут люди не хотят играть в футбол. Меня самое больше поражает, что бывшие футболисты, которые сейчас работают кем-то в футболе, да, и решают такие решения приносят. Но это, конечно, очень обидно, и нам, как футболистам, мне кажется, нужно объединиться и просто требовать, чтобы хотя бы в любом каком-то формате сыграть и решить победителя. Это первая лига. В этой ситуации, я думал, наоборот, все как-то объединятся, сплотятся и продолжится футбольный чемпионат. Как и во всей Европе, все объединяются и все это показывают, как и Польша, ближайшие страны. Как вот, ну, практически все ближайшие страны хотят играть в футбол. Там та же Венгрия, все хотят продолжить чемпионат и первая лига, и вторая, и премьер-лига. А как у нас может быть такое, если премьер-лига хочет продолжить чемпионат, и они хотят это побыстрее сделать, доиграть, потому что у них есть интерес, а первая лига и вторая лига просто не хотят. Ну как на нас будут смотреть? Как мы можем говорить, что мы готовы играть в премьер-лиге, команды с первой лиги, что мы готовы и мы там не потеряемся, если мы не можем закончить свой чемпионат, мы не можем решить, кто из нас посильнее. А у змагання у прем'єр-лізі, скоріш за все, таки поновляться. А буде це 30 травня чи 6 червня, залежить від дозволу уряду України на проведення масових спортивних заходів. А поки що футбольний клуб «Олександрія» та наші «Гранди» зіграли свої перші контрольні поєдинки. На КСК «Ніка» в рамках підготовки до відновлення чемпіонату української прем'єр-ліги футболісти Олександрії провели товариську зустріч з полтавською «Ворсклою». Першими рахунок відкрили на 17-й хвилині полтавчани. Потім, після двох поспіль стандартів, на 23-й і 30-й хвилинах відзначився Гліб Бухал, який першим опинився на добиванні. Взагалі перший тайм пройшов за переваги господарів, які виглядали потужно в атакувальних діях і переважали своїх суперників. Другу половину зустрічі олександрійці провели більш стримано, майже без гольових моментів. А на 81-й хвилині, після розіграшу стандарту, гості відновили рівновагу. І тут господарі додали обертів і схилили шальки терезів на свою сторону. На 83-й та 88-й хвилинах відзначився Денис Устименко, який
установив остаточний рахунок зустрічі 4-2 на користь Олександрії. Головний тренер олександрійців Володимир Шаран залишився задоволений фізичними кондиціями та діями своїх футболістів, особливо у першому таймі. Поступово футболісти додають і до поновлення чемпіонату мають бути готовими. Ну а засмутило важке ушкодження капітана команди Андрія Запорожана, якому необхідна операція та тривала реабілітація. Після цього повернення досвідченого виконавця на футбольне поле буде під великим питанням. І йому вже запропонували тренерську роботу у клубі. А українські гранти зіграли з лідером першої ліги – Львівським Рухом. Київське «Динамо» грало без п'ятьох травмованих основних виконавців. Поєдинок проходив за переваги підопічних Олексія Михайличенка, але вразити ворота суперників киянам так і не вдалося. Отже, була зафіксована нульова нічия. А от «Шахтар», хоча і не без проблем, «Рух» переграв. Першими у цьому матчі забили рухівці завдяки автоголу «Додо». А вже на наступній хвилині Фернандо зрівняв рахунок і команди пішли на перерву за рахунку 1-1. А ось у другому таймі гірники довели свою перевагу. Гол Марлоса з пенальті, а також м'ячі Євгена Коноплянки та Жуніора Мараєса принесли «Шахтарю» розгромну перемогу 4-1. А про враження від повернення до гри та свій настрій в ексклюзивному коментарі нашій програмі у телефонному режимі розповів голкіпер донецького «Шахтаря» та збірної України наш земляк Андрій П'ятов. Як провів вимушену паузу без футболу? Ну, як, скоро сім'ї. Нужно використовувати цю паузу. В плане семьи это, ну, так хорошо, замечательно. А тренування як проводив? Ну, как, у нас были индивидуальные занятия, также занятия по Zoom, но остальное время не полностью уделял семье, детям. С детьми чем займався? Хорошо, что у меня есть возможность, и есть территория, где можно было с ними поіграти, побігати, покататися, то есть ігор по-моєму, видимо. А з яким настроєм повернулися з карантину? Які враження від перших тренувань та ось першого контрольного поєдинку? Ну, это можно сказать, как полноценный отпуск получился, поэтому, наверное, очень соскучились за футболом, за всем, и, наверное, с двойной мотивацией вернулись, потому что реально, как бы, этот период, который там 2 месяца, он, ты не знал, или отдыхать, или готовиться, поэтому тяжело было. И, ну, хочется побыстрее вернуться в обычную, ну, в обычную жизнь. Чи готові вже до офіційного поновлення сезону? І чи не відчувається ось та втома, яка все ж таки є? Процентів на 80, я думаю, готово. В принципі, фізично. Ну, я смотрел, ребята готовы, а вот технически, тактически, я думаю, подтягиваем. Это дело, я думаю, 1-2 недель. А чи не є, що ризик травм буде? Все ж таки пауза була тривала. Я знаю, ось Валерій Бондар отримав. Ну, можна смотреть на самі травми. Валера Бондар отримав травму в жорсткому стикі. Там не було ніякої там мишечної, там іменно пошел стык, второй не уступил, и поэтому произошло такое, ну, несчастный случай, можно так сказать. Но это естественно, это футбол. Тобто, незважаючи на те, що такий відрив, ви однозначно виступали за те, щоб грати, дограти і вийти під Єврокубки, да, як вам ще потрібно провести, у оптимальних кондиціях? Всегда только побеждать, какой бы отрыв ни был. То есть мы профессионалы, мы должны добиваться максимальных целей. И все-таки это есть имидж клуба. То есть мы не должны не расслабляться. Я как капитан, то есть я всегда буду настраивать только на победу в каждой игре. А вболівальників Кіровоградщини, безумовно, цікавить доля кропивницької зірки
та перспективи поновлення чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги, де, зокрема, виступають і представники Кіровоградщини і Зіркової академії. Про це ми поговорили з виконавчим директором футбольного клубу «Зірка» Андрієм Перевозником. Ситуація найбільш така складна. Чому? Тому що аматори, вони грають, в принципі, по вихідним. Вони не професійні футболісти, вони мають свій вільний час, це свої вихідні. Звичайно, ми розмовляли з Асоціацією аматорського футболу України. У них першопочаткова така позиція була, що давайте догравати, окей, два матчі на тиждень. Але два матчі на тиждень з тих команд, які зараз виступають в аматорській лізі, мабуть, не зможе дограти, ну, не те, що більша половина, а практично всі. Чому? Тому що це матч там в середу і матч, наприклад, в неділю. Якщо це матч в середу, якщо потрібно їхати, наприклад, по маршруту Маріуполь-Кропивницький, то це 600 кілометрів і це ж не можна їхати в день гри, в будь-якому випадку. Це потрібно поїхати за день до гри і приїхати, і повернутися, відповідно, випадає ще один день тижня. Тому навряд чи на це погодяться роботодавці аматорів, якщо вони працюють в інших там організаціях, закладах, підприємств. Тому я думаю, що остаточне рішення Асоціація аматорського футболу буде приймати, коли буде зрозуміло, які рішення остаточні прийняли професійні футболісти, професійні ліги по професійним футболістам. Догравати, в якому режимі і коли. Я думаю, що догравати по два матчі в тиждень, ну, буде вкрай складно. Зірка проводила підготовку до старту аматорського чемпіонату. Ви знаєте, провели декілька товариських ігор, були заплановані інші товариські ігри, в тому числі з іншими аматорськими командами, які знаходяться поруч. Ну, ми знаходимося в такому місці, що можна знайти спаринг суперників доволі таки багато. Але клуб пішов з 16 березня повністю на карантин. Ми очікуємо, що остаточний карантин, звичайно, буде знятись. Ми знаємо, що такий адаптивний карантин уряд продовжив до 22 червня. Да. Відповідно, будуть вирішувати там органи місцевого самоврядування, обласні державні адміністрації, в залежності від тої епідемії ситуації, яка буде виникати. Так, ми готові розпочати тренування з понеділка. Тим паче, що ми обговорювали це питання і з головним тренером Самиром Назимовичем Гасановим. Команда зараз всі працюють по такому індивідуальному графіку, який дозволяє підтримувати свою форму. Тому на ті меми, які з'являються в інтернеті з приводу того, як футболісти виходять з карантину, ми не реагуємо. Але більшість команди практично з міста, це більша частина, це випускники академії різних років. Та ті футболісти, які грали за Зірку на професійній арені, але зараз мають статус аматорів. Щодо ДЮФЛ, то тут ситуація інша. Тут 99%, що дограний чемпіонат не буде. Сама дитячо-юнацька футбольна ліга просить виконком ФФУ затвердити ті результати, які були на момент закінчення змагань в листопаді минулого року. Тобто ми не вилітаємо, і це гарно. Ну, по ДЮФЛ була інша ситуація, тому що планувалася зміна взагалі структури проведення дитячо-юнацької футбольної ліги. Дитячо-юнацька футбольна ліга вже третій рік намагається створити екстралігу. Було декілька варіантів, і остаточний, мабуть, варіант був такий, що це буде 4 зони по 6 команд, найкращих 6 команд, які займуть перші 6 місць за результатами цього чемпіонату.
цього чемпіонату в вищій лізі. Але якщо чемпіонат дійсно призупинять, то я думаю, що наступного року ДЮФЛ стартує саме в такому форматі, як проводив чемпіонат цього року. Тобто буде 4 зони по 10 команд за територіальним принципом. І буде перша ліга, в якій теж змагаються 80 команд. Поки ми очікуємо повернення великого українського футболу, час згадати нашу історичну футбольну перемогу. Адже 20 травня виповнилося 11 років незабутнього для нас фіналу, останнього розіграшу Кубка УЄФА. Тоді, в 2009-му в Стамбулі, донецький «Шахтар» завдяки голам бразильцям Луїса Адріана та Жатсона переграв у додатковий час у вирішальному матчі бременський «Вердер» з рахунком 2-1. Це поки що єдиний за часи незалежності європейський трофей наших клубів. Проте, як сприймається той успіх сьогодні – і про неймовірні відчуття 2009-го ми дізнались у безпосередніх учасників і глядачів цього пам'ятного поєдинку. Ну, год почався неудачно для нас, тому що ми неудачно почали чемпіонат і, в принципі, туро. Через 10 мы шли там чуть ли не в середине таблицы. Но и также в Лиге Чемпионов как бы была борьба, но мы заняли третье место, попали в Кубок УЕФА. И, наверное, где-то вопрос стал об отставке тренера. Мы профессионалы и, наверное, недаром называют, да, футбольные там. Каждый свой футбольный клуб – это как семья. Поэтому, наверное, мы сделали какие-то выводы там, после зимней паузы. Наверное, поговорили, что нам надо собраться, добиться там, того же второго места в чемпионате, потому что отрыв был большой, и у нас была борьба с специалистом за второе место. Ну и также постепенно дойти по ступенькам, добиваться результатов в Кубке УЕФА. И, наверное, ну, наверное, мудрое решение нашего президента, которому, наверное, очень все советовали поменять тренера. И, наверное, он прислушался к самому себе и сделал, наверное, самый важный шаг для, наверное, достижения той цели, там, выиграть Еврокубок. Я думаю, это полностью заслуга президента, потому что в нужный момент, это, по-моему, перед игрой с Марселем у него было. Так. Так. Разговор и решение. И он принял решение полностью доверять мистеру Луческу. То, что он и сказал, по-моему, перед ответной игрой, я помню. По-моему, если мне памятнее. То есть это было перед ответной игрой с Марселем, что мистер, я вам полностью доверяю, не думайте ни о чем. И, наверное, это также подстегнуло и команду, что мы на правильном пути. Все, что не делается, все к лучшему. Поэтому, наверное, так надо было. Так то мы же заслужили, чтобы вылететь, но чего-то добиться в Кубке УЕФА. Но я буду, ну, не выделяю там отдельные. Для меня это каждая игра. То есть первая игра с Тоттенхэмом, это как с Парком, две игры. То есть мы 2-0 выиграли, на выезде очень тяжелая игра была в Англии. В итоге мы 1-1 сыграли. Также и с ЦСКА, и с Марселем, и с Динамо, конечно, все помнят матч. Это сумасшедшая развязка в конце. Поэтому для меня каждый матч это был как история, как урок, как непередаваемые эмоции. Мы никого не боялись и знали, что на природных трибунах, природных болельщиках мы всегда побеждали, поэтому мы были уверены в своих силах, что вот это и мы победим. Мы потом, я помню, вот я вспомнил, мы, по-моему, когда их выбили Кубка УЕФА, у нас буквально через неделю, по-моему, была игра на Кубок. Тоже, или полуфинал, по-моему. И мы тоже выиграли 1-0, по-моему.
Так було. Тому, мабуть, наші от після зимнього перерыву, ми осознали свої ошибки і розуміли, що ми дійсно сильна команда і нічим не вступаємо киянам. Ми бачили впевненість нашого тренера, спокійствие. Наверное, такое спокойствие я никогда не видел в Бистре. Он был абсолютно на 200% уверен в нашей, ну, в своей команде. И даже та ошибка, которую я допустил, наверное, она ему даже не придала ни сомнений, что мы победим. Эмоции, конечно, переживания, наверное, внутри, то есть это закаляет по жизни. Но я не жалею, что так случилось, потому что я спасибо, наверное, партнерам, спасибо капитану нашему, который поддержал. И, наверное, да, я немного потерялся, там минуты через три был еще момент, там уписал, я на выходе сыграл неудачно. А потом, наверное, была пауза, перерыв, и он немного меня успокоил, этот перерыв, знаешь, как пошел тайм-аут на пользу. И потом, в принципе, по игре еще пару раз удалось даже выручить. І невже, невже містер тобі нічого не сказав? Ну, взагалі нічого. Точно? Це мене і удивило. Він розумів, мабуть, що в цей момент потрібно, наоборот, как бы пропустити цей момент і, наоборот, підтримати, зробити якісь там поправки, где-то там подковать, що там внимательно там вводи мяч, там, то есть абсолютно не указав на ошибки, нічого. Была команда, которая заслужила этот трофей. А, но также, я считаю, сейчас по потенциалу у нас не хуже команда в данный момент. И всегда была, в каждый период команда держала высокую планку. Буквально через там, пару лет мы дошли до четвертьфинала Лиги чемпионов. Это тоже показатель, что команда там растет, развивается. И несмотря на то, что там лидеров продают в топ-клубы, ну, приходят на их место новые, молодые, также становятся там лидерами. Поэтому и сейчас то же самое. Главное, что вектор направления Шахтера не меняется. И мы держим уровень и держим ту план. Наверное, я понял то, что мы сделали, это когда мы вернулись в Донецк. И когда просто весь город пришел встречать нас в аэропорт и выстроилась колонны, и люди выходили колонны прямо до центра города. Пока мы ехали, все выходили. Вот тогда, наверное, я почувствовал, что мы сделали и как это важно для наших людей, для наших болельщиков. Саме в тому сезоні було, ну, надзвичайно багато приємних матчів для вболівальників України. Я особисто, так сталося, що був на 5 поєдинках. Це був поєдинок в тому році. Київське «Динамо» двічі декласувало московський «Спартак» з приємним для вболівальників рахунком 4-1. 4-1 в Москві і 4-1 в Києві. Хоча після 4-1 в Москві, чесно кажучи, ну, бувають такі матчі, ми пам'ятаємо, що навіть якщо команди рівні, то рахунок може виглядати нелогічно. Але він був точно таким же і в Києві. І вболівальники на стадіоні «Динамо» вимагали ще забитих м'ячів. В тому ж році «Шахтар», я теж був на цьому поєдинку, грав вдома з «Барселоною», коли «Шахтар» вигравав за 2 хвилини до кінця 1-0. І програв 2-1. Коли в м'яч вели. Але таке в футболі буває. Таке в футболі буває. Хоча, власне кажучи, ну, можливо, тоді для «Шахтаря» склалося на краще. Чому? Тому що «Шахтар» виграв свій трофей. Якби «Шахтар» пробився там в 1/8, 1/4 фіналу Ліги чемпіонів, чи здобув би він той трофей, ну ніхто не знає. І «Металіст» був за крок до того, щоб все-таки обіграти київське «Динамо». Так, і у «Металіста», от, якщо ви спитали про «Шахтар», ну, тут важко сказати, чому, тому що «Шахтар» — це все різні команди, які
ну, демонструють гру з різними суперниками, але стабільно. А щодо металіста, то металіст, мабуть, все-таки того року найсильніший. Все-таки такий успіх, ну, не можна сказати, що Динамо заслуговувало тоді на вихід в півфінал. Можу сказати, що мені довелося побувати і на поєдинку Динамо-Київ-ПСЖ в Києві. Так? То теж не можна порівнювати, сказати, що то Парі Сен-Жермен, до якого ми зараз звикли, який виграє у всіх своїх суперників у Франції, ну, далеко не основним складом. Кияни тоді без проблем розібралися з Парі Сен-Жерменом. Була впевненість, головне, це була впевненість, що ми в будь-якому випадку виграємо. Навіть коли Шахтар з Динамо грали в півфіналі, на жаль, вони грали в півфіналі, ми всі сподівалися тоді ще, що, а може все-таки дві команди будуть грати у фіналі. Але я думаю, що і Динамо, якби воно грало в фіналі, виграло б матч, і Шахтар. Була впевненість, це головне. Навіть коли рахунок став 1-1, тоді було, як, знаєте, в такому в трошки повільному повторі, коли м'яч влітав у ворота П'ятого, так? І точно так же було і в овертаймі, коли шахтарі забивали гол, то теж з трибун здавалося, ну ще трошки, він перетне лінію воріт. Це потім, коли ти дивишся повтор, бо все-таки футбол на стадіоні і футбол перед телевізором – це два геть інших види спорту. Коли футбол на стадіоні, то це ти постійно, ти не можеш відкрутити той момент. Ти не можеш подивитися повтор, чи там як м'яч йшов, чи як футболіст бив, чи яка була ситуація, чи було порушення правил, чи хто помилився. Це вже після матча, да, ми бачили, що можливо Андрій П'ятов, для якого цей м'яч, ну, був, ну, мабуть, все-таки одним з найприкріших в кар'єрі, але добре, що команда тоді і вирівняла цю гру, і здобула перемогу. Але звинувачити його не можна. То точно так же не можна звинувачити вратаря Вердера на 97-й хвилині, коли здавалося, що і не сильний удар був, але все-таки 2-1 перемога Шахтаря. Шахтар в тому році, ну, демонстрував таку гру, що той Шахтар мав обігрувати той Вердер. В будь-якому випадку, і поразка, ну, вона сприймалася як доволі таки, я думаю, що все-таки велика невдача. Іноді там кажуть, що Ліга Європи, до того Кубок УЄФА, це другорядний турнір, туди потрапляють там всі ті, хто там не вповз до четвірки кращих команд, там топ-країн і так далі, і тому подібне. Але потрібно подивитися, хто ж вигравав цей Кубок УЄФА, Лігу Європи останні там 15-17 років. 9, якщо я не помиляюсь, то 9 разів вигравали іспанці. Це Севілья вигравала 5 разів. Вигравали, двічі вигравала там Порту, так? Вигравали англійські клуби. І серед цих клубів, ну, окремо стоїть Шахтар, Зеніт і ЦСКА. Вони, ну, зрозуміло, що, можливо, в якомусь році там склад був трошки гірший, слабкіший, як все-таки правильно сказати, турніру, в якомусь трошки сильніший. Але в будь-якому випадку це дуже таки довгий турнір і його треба виграти. Ну, на фоні того підйому, який все-таки йшов в другій половині 2000-х років і вихід команди на чемпіонат світу 2006 року, успіхи, так, і все-таки відчувалося, що, ну, десь Україна все-таки заслуговує на таку перемогу, яку, можливо, трошки раніше там випустили динамівці Києва, коли не пробилися до фіналу там Ліги чемпіонів. Можливо, все-таки Шахтар на той час зібрав таку команду, яка, ну, мала продемонструвати результат.
цього запам'яталося, мабуть, два моменти. Це, звичайно, хотілося подивитися, як проводяться фінальні матчі в європейських країнах. Да, при всьому при тому, що Туреччина – футбольна країна, безумовно. Так. І здивувало те, що сам стадіон Шукрю Сарачоглу, він знаходиться в такому місці, що довелося перекривати одну дорогу в день матчу для того, щоб потрапити на цей стадіон. Да, поруч йде велика траса, але він розташований доволі таки компактно, там немає, як ми звикли, там територія перед стадіоном величезна, там територія, там, де фанати збираються. На цьому тлі потім фінал Ліги Чемпіонів у Києві, він був геть іншим. Тут було трошки не так. Тут весь, по-перше, якщо брати весь стадіон, то фанати Вердера перебували, здається, в трьох секторах, і вони були доволі таки компактно. Як ви, коли дивитеся картинку з Німеччини, то вони щільно один до одного сидять, у них прапори, вони повністю прапорами закривають там свій сектор, махають і так далі. Решта стадіону була практично вся як напівпомаранчева. Чому? Тому що деінде ще були кольори Вердера зелено-білі, так? А все решта видно було, що там фанати Шахтаря, там з України і деінде. Я бачив десятки людей, мало того, я бачив і десятки знайомих людей з усіх куточків України. Ми стикнулися в аеропорту з Олександром Анатолійовичем Фундератом. Звичайно, що який тоді працював в клубній системі Шахтаря. Так, і відразу можу сказати, що вболівали всі, як могли. Ми особисто були з покійним нині Русланом Мішеріченко, з яким я ще колись 30 років тому потрапив на такий же великий футбол, але який тоді виглядав по-іншому, це прощальний матч Олега Блохіна, коли було 100 тисяч на стадіоні, ми з ним були ще і на цьому поєдинку. Так. І можу сказати, що найцікавіше було після матчу, якщо ви питаєте, скільки було там представників, там вболівальників України, то коли були відльоти з аеропорту, то тільки були чартерні рейси і доводилося доволі таки довго чекати. Чому? Тому що практично всі летіли там: Донецьк, Харків, Одеса, Львів, Київ. Дуже багато рейсів було. Власне кажучи, дуже сильно запам'яталося такий шум від них. Чому? Тому що вони, для них, власне кажучи, чи виграє Шахтар, чи виграє Вербер, для них було однаково. Але, звичайно, там фанати з України, вболівальники з України підтримували Шахтар, тому чулося там шайбу. Шахтер. Фанати Вердера, вони більш, як би мовити, так згруповано підтримували, їх було чути. Але десь в якийсь період почали свої річовки турецькі вболівальники. От тоді було видно, що таке, коли весь стадіон, а вони в різних місцях стадіону були, ці річовки, каже, в унісон. Слово, як чеканять оці річовки, так? От тоді було чутно, що це трошки інші фанати. І тоді, ми знаємо, що в Туреччині стадіони вже в 2 години дня, навіть якщо матч ввечері, то вони вже заповнені. Так? Тому, таке доволі таке приємне враження і від турецьких фанатів. Турецькі підприємливі люди, вони до матчу, звичайно, поруч зі стадіоном всі були продавали там і рози, і футболки. Так, мало того, коли закінчився сам матч, то вже святкування там воно було там 25-30 хвилин, вручення кубку, бо на кубку карбували там. Це ж все-таки був останній переможець Кубку УЄФА, так, закарбували. І коли вже ми виходили зі стадіону,
то турки вже продавали футболки з рахунком матчу. Да, вони вже це, ну, 15-20 хвилин, 20 хвилин, і вже на згадку ти міг вийти зі стадіону і придбати цю футболку. Ми кожен рік сподіваємося на цей вихід до фіналу. Вболівальник, коли він йде на футбол, коли він вмикає телевізор, коли він дивиться гру улюбленої команди чи ту команду, за яку він там співпереживає, так, то він сподівається виключно на перемогу. Тому, звичайно, були у Шахтаря після цього прикрі поразки, коли, можливо, навіть на шляху до кубку траплялися команди, ну, там трошки нижчого класу, трошки вищого класу. Ми сподівалися на цей рік. Чому? Тому що, ну, Шахтар демонструє непогану гру. І все-таки, знаєте, коли вболівальники вже мають з чим порівнювати, вболівальники вже Шахтаря мають в своєму активі один трофей. Вони, напевно, хочуть ще один трофей. Вони, ну, бо якщо є один, то може бути і другий. Шахтар – це команда, яка укомплектована дуже кваліфікованими гравцями, і яка, від якої кожного року її вболівальники чекають тільки перемог. І на європейській арені. Ну, ми все робимо для цього. Не только мы, все наши клубы. Мы стараемся добиваться максимальных целей. Тому же подтверждение. И даже в сложившейся ситуации, что в стране, даже там 14-15 год, когда мы там дошли до полуфинала Лиги Европы, потом же на следующий год Днепр вошел в финал. То есть это показывает уровень, что футбол у нас и футболисты у нас, ну, очень хорошего уровня, и футбол жив, просто нужно в него верить, и нужно не убивать, не опускать руки, не уезжать, там, а наоборот развивать. Я не вижу, я верю в это, я знаю, что у нас отличные футболисты и отличные клубы, просто экономика, конечно, все равно футбол у нас зависит от экономики, именно развития футбола. Если, я думаю, на ум все скорее наладится, что мы все надеемся, то футбол, поверь мне, быстрыми темпами наберет тот уровень, который был. Просто нужно, чтобы у владельцев, у президентов, ну, наших, была стабильность. А футболисты сегодняшней игрой, даже та же сборная Украины показала, что наш футбол жив, и наши футболисты не теряют тот уровень, а даже его, наверное, улучшают. Просто нужно в это верить и нужно помогать. Эта пауза неизвестна. Только сам чемпионат Европы покажет, ну, пошла на пользу эта пауза или нет. Ну, все от тренера зависит. Ну, тренерского штаба, помощников. То есть я всегда буду поддерживать Андрея Николаевича в том плане, потому что мне импонирует его понимание футбола, стремление. Он не боится брать ответственность. Он подобрал штаб профессионалов, который делает очень большой объем работы. И он в них верит, он прислушивается к ним. Но все равно самое главное решение за ним. Все коллективно и организовано. Ну, то есть мы вышли честно на другой уровень, на европейский уровень, именно тактически во всех аспектах мы, наверное, сделали шаг вперед. Ну, за последние там 2 года мы, наверное, поверили в себя, поверили в свою идею тренера, что мы можем играть, мы умеем играть и контролировать игру, и забивать, и обороняться. Поэтому ми стали більш одним цілим іменно в плані тактичної гри. Я хочу пожелати, щоб ми були одним цілим. Хватить розділяти на таких і таких, тобто, тому що ні к чому хорошому це не приведе. І це вже доказано моїми віками. Тобто, якщо ми не будемо одним цілим, не вірити друг другу, не допомагати друг другу,
что никаких целей мы никогда не добьемся. В плане как страны, в плане как сильной страны. Потому что страна у нас богата на таланты, богата на открытия, мы всегда прогрессируем, но нам не хватает стабильности. Если мы обретем ту стабильность, я думаю, поверим, будет очень сильная страна и процветающая. Наш сьогоднішній час в ефірі, на жаль, вичерпаний. Як завжди, бажаю вам любити спорт, дивитися наші наступні випуски і бути здоровими. До нових спортивних зустрічей!